Для мене це було дивно. Я спочатку сміялася, думала, що вони мене розіграють, тому що таке не може бути. Я їм кажу, ну як, мені 30 років, я себе прекрасно почуваю, ну який рак? Ну, але це все ж таки виявився рак, на жаль. Рак у нас деколи розвивається за півроку. Причому він може бути агресивною формою, розвиватися швидко і з симптомами. Тобто цього мало, раз у 2 роки, раз у рік має бути повний комплексний медичний огляд. В нашій області щорічно виявляється до 4000 випадків даної недуги. І саме у 2018 році, вперше за часи існування онкології на Прикарпатті, ми, як кажуть, перейшли цей рубіж 4000 первинних випадків. Це фактично 12 випадків в області реєструються кожного дня. Досі вважаєте, що рак – це не ваша проблема, допоки ви не пройшли медогляд, я б так не була впевнена. Це програма «Людський фактор». У цьому випуску ми вам розкажемо про ранню діагностику онкології та попередження важких недуг. Ну, якщо чесно, я чисто випадково про це дізналася. Я просто з дитиною була на лікарняну, і коли лежала, і рука була піднята вверх, я просто чисто випадково гульку нащупала в себе в грудях. І зразу на другий же день, тому що це було вечором, на другий же день я зразу перетелефонувала до свого лікаря. Вона сказала, прийти до неї, потрібно пройти обстеження. Зразу відправила мене на УЗД молочних желоз. І вже на УЗД вони не знали, не були впевнені, не могли поставити точний діагноз. Тому мені моя лікарка порадила звернутися до онкомомолога. І коли я приїхала туди, мені зробили пункцію. І буквально через 3 дні сказали, що буде результат. Я, якщо чесно, навіть забула перетелефонувати лікарю. Я йому передзвонила на 4-й день, і то я стояла вдома борщ і готувала на кухні. І чисто випадково йому передзвонила. І він говорить, Мар'яна, аналізи погані. Я кажу, погані, це що, потрібно буде вирізати гульку? Бо я ніколи не мала операції і дуже переживала, ну, боялась наркоза. А він каже, я не маю права від вас нічого приховувати, у вас онко. І в мене був такий шок, що, от знаєте, як в фільмах показують, що коли розмовляють по телефонах і людина присідає в крісло, я, ну, присіла в крісло і кажу, а онко, це що, рак? Він каже, так. Я звернулася в Луцьк, і мені тільки лікар подивився, отак воно і от щупує якось, і якщо шкіра морщиться, вони вже зразу бачать, це рак. Він каже, це рак, і це друга стадія. Я ж поїхала в Київ, я їхала все ж таки ще з надією, що не підтвердиться, і мені в Києві скажуть, що це все неправда, і це кошмарний сон закінчиться. Але вже коли в Києві мені сказали, що це рак, я вже просто, ну, змирилася з цим. Не вірила абсолютно, тому що я почувала себе прекрасно, я повністю здорова людина. Я в нічні зміни працювала, приходила додому, прибирала, готувала з дитиною, гуляла, знову йшла на роботу. Тобто, ну, мене нічого абсолютно не турбувало. Почуття було прекрасне, самопочуття. І тобто, ну, я навіть на от вірусні всякі захворювання, грип, ангіни, я на це взагалі ніколи не хворію. Тобто для мене це було дивно. Я спочатку сміялася, думала, що вони мене розіграють, тому що таке не може бути. Я їм кажу, ну як, мені 30 років, я себе прекрасно почуваю, ну який рак? Понад 90% своєчасного діагностування онкологічних захворювань на ранніх стадіях успішно лікуються. Однак хворобу потрібно насамперед виявити. На жаль, в українців не така популярна гігієна особистого здоров'я. Адже звертаємося до лікаря, коли дуже приспічить. Реформа медицини робить акценти насамперед на профілактиці захворювань, боротьбі з причинами болячок, а вже потім з їхніми наслідками. Тому лікарі проводять планові огляди. Ми хочемо, щоб до нас наші мешканці приходили, нам довіряли. Тому що ми прагнемо до того, щоб ця медицина була якісною. Це не буде настільки швидко, наскільки ми цього хочемо, але до цього треба йти. І з кожним роком, я думаю, це буде все краще і краще. Якщо минулого року ми обстежили 1200 жінок, і якщо перший тиждень ми не бачили такої активності і цікавості до акції, то цього року ми обстежили практично 1500 жінок, і в мене було дуже скептичне враження. Я думала, що чоловіки до нас не прийдуть. Натомість, я хочу сказати, що чоловіків прийшло надзвичайно багато, але що це нам дало? Це показало, що більше 50% чоловіків є хворими. Тобто вони мають ту чи іншу патологію хронічну, вони її не лікували, вони її, ну, просто як чоловіки терплять. Вони терплять до якогось періоду часу, поки їм не стає абсолютно зле, тоді вони йдуть до лікаря. Цей місячник показав, що порівняно з минулим роком ті жінки, яких ми обстежували, вони здоровіші.
такої кількості патології не виявлено. Натомість з чоловіками нам треба буде ще попрацювати. І в нас була третя категорія – це є підлітки. Підлітками займалася дитяча міська поліклініка, було обстежено 102 дівчинки. І, на жаль, у нас були такі невтішні випадки. Дівчатки, яким є по 15-16 років, вони мають достатньо серйозні захворювання, такі як полікістоз яйників. Дві дівчинки такі є. Ще одна дівчинка була з важкою патологією. Це свідчить про те, що, ймовірно, в майбутньому вони можуть бути безплідними. Ми передали тих дітей, яких ми виявили, контакти в міський пологовий, для того, щоб визначили, тому що повинен бути індивідуальний підхід. Чи це оперативне лікування, чи це буде гормональне лікування, що для цього необхідно, яка кількість коштів необхідна. Для нашої поліклініки результат був досить непоганий. Звернулося 33 чоловіка у віці від 25 до 70 років. Було виявлено захворювання репродуктивної системи в молодому віці. Це від 25 до 35 років. От. І також були виявлені доброякісні захворювання у чоловіків після 40 років. Це гіперплазія простати. І було 3 підозри на онкологічні захворювання, які ми дообстежили, скерували в онкодиспансер. І, на жаль, двоє з них було підтверджено, що все-таки злоякісні пухлини простати. Таке враження, що чоловіки ніби прийшли як із зацікавленістю, бо дійсно є такий захід, який проводиться, бо там був певний перелік обстежень, які проводились безкоштовно. І якраз завдяки їм, напевно, було знайдено ці захворювання. І на даний час люди лікуються і будуть оздоровлені в майбутньому. Тут може прийти жінка, яка просто захотіла, і ця жінка не потребує ні гінекологічного набору для огляду, тому що ми їй цей набір даємо. Ми дуже тут не треба ніяке, тут тільки бажання жінки. Жінок близько 18 патологій виявлено відсотків. Та єдине, що ми виявили, 18 онкопатологій первинних у жінок. З 1500 населення, ну це і не так і багато, але це є первинне, це є знахідки, тобто це є діагностовний. 10 вагітностей виявили. Жінки не знали, що вони вагітні. Вони до нас звернулися просто по акції і виявили, що вони вагітні. Кожна жінка хоча б раз, скажімо, півроку повинна бути в гінекологу. Така акція потрібна для того, щоб більша кількість людей йшли, тому що насправді в сьогоднішній час люди шкодують грошей на себе витратити. Навіть от позаплановий такий огляд здійснити, то я думаю, що вона потрібна навіть з тої точки зору, щоб людина більше вважала на себе, тобто звертала увагу на своє здоров'я. Ну так, чисто для профілактики, може десь років 13 назад. Так, повністю. Потрібно як мінімум раз у рік ходити. Не знаю, люди колись жили і нічого нормально було. Я стараюся як собака, типу, захворів, відхворів, естественним образом відійшов і все. Стараюсь пити нормальний якийсь чай, там, шипшина, мед, от таке щось. Ну і отак, в принципі. 5 спеціалістів і 5 різних діагнозів, це один з моментів. Буває дуже довго завуальовано, приблизно щось предполагають, там думають, щось типу це попробуйте. І дуже рідкість буває, от кажуть, лікар, так називаємо лікар від Бога. І я не реєструвався в цій діжусі, тепер що треба лікаря, типу маєш свого там вибирати. Коли ви останній раз робили повний медичний огляд? О, Боже! Давно. Дуже давно. Але нас запросили. Мене нічого не турбує, тому я її давно і не робив. Чого буду робити, якщо все чітко? Ну, потрібно один раз у місяць. Не раз у місяць, півроку. Так. Я думаю, що. Довіряєте нашим лікарям закону? Залежить, це яким? Це я. Ну, є лікарі, які на своєму місці. Є які, що просто вони там сидять, бо там батько з вами заплатили, і вони освіту одержали, вони там сидять. Коли попадуся на розповіді? Коли вступала до університету 4 роки тому. Ти знаєш, що потрібно проходити раз? Знаю. А чому не проходиш? Нічого не турбує і не бачу потреби, а коли щось хвилює, то йду суто до того спеціаліста, до якого мені потрібно. Ми на роботі кожного року проходимо медогляд. Кожна п'ята онкохвора жінка на Прикарпатті має рак молочної залози. 6 з 7 хворих на рак – чоловіки.
І так, в залежності від статевої приналежності, у вас можуть розвиватися ті чи інші патології раку. Однак у чоловіків і жінок є дещо спільне. Чим раніше виявити рак, тим швидше його можна здолати. Взяти наше населення, бачите, буває якась насторога. А чому раз ти на онкодиспансер, мало людей, що там говорять, що онкоцентр, в народі побудує лікарня на Чукалівці, значить дехто, розумієте, приписує собі зразу вирок. А ми повинні пам'ятати, що фактично це є навіть онкологія, онкологічні захворювання, це є не вирок, це є виклик людині, і з ними можна боротися. І в цілому світі це існує правило, і фактично воно підтверджується і в нашій державі, в нашій області, що ранньо виявлений рак – це і успіх, як кажуть, цілковитого виздоровлення, тому що до 90% всіх хворих, яких рак виявляється на першій стадії, живуть 10 і більше років. І про це навіть свідчить і наша статистика, якщо брати на загал, не тільки візуальні, а всі локалізації раку, і так звані вісеральні, то в нашій області щорічно виявляється до 4 тисяч випадків даної недуги. І саме в 2018 році, вперше за часи існування онкології на Прикарпаття, ми, як кажуть, перейшли цей рубіж 4 тисячі первинних випадків. Дуже багато останнім часом є онкопатологія. Дуже поширено і рак тіла матки, патологія ендометрію. Частіше вони стали, тому що ми стали міська поліклініка, до нас більше населення різноманітного ходить, яке має патологію. Є, крім того, ще захворювання молочної залози. У нас дуже добре, що є мамограф, він дозволяє нам зразу вже направити жінку на цьому обстеження мамографічне. І третя патологія – дисплазія шийки матки, молоді дівчата. Дисплазія вона йде більше для молодих. Рак тіла матки більше для старших. Ну і онкологія яйників. Чоловіки звертаються, але багато з них відмовляються від певних обстежень, таких як онкомаркери, це для того, щоб виявити пухлину простати. В силу того, що, напевно, фінансовий фактор, бо все-таки це треба йти в приватну лабораторію, здавати ці аналізи, і люди більшість відмовляються від цих аналізів. Тому просто робимо те, що ми можемо зробити у поліклініці, і після того надане адекватне лікування. Чоловіче населення на першому місці фактично на сьогоднішній день є далі рак легень. Але якщо взяти 20 років тому і сьогоднішній день, його значно кількість випадків зменшилася. Це і добре. Тому що рак легень належить до тих локалізацій, які пізно діагностуються і погано лікуються. Наведу таку сумну статистику, що 7 із 10 пацієнтів, у яких діагностовано рак легень, не проживають року з моменту встановлення діагнозу. Бачите, ми говорили там, що 26 тисяч з половиною є на обліку, але це за рахунок там інших локалізацій. Дана локалізація, на жаль, пізно діагнується і погано лікується. Основний фактор виникнення даної недуги – куріння. І тому боротьба з курінням, вона повинна, я кажу, бути актуальна, на часі. Хоча, бачите, на сьогоднішній день ця статистика збереглася. Співвідношення раку легень чоловік і жінок – це є 6 до 1. 6 разів частіше чоловіки. Хоча ми зараз важко знати, хто більше курить, чи жінки, чи чоловіки. Особливо молоде покоління. Рак не вирок, а виклик, говорять лікарі. Рак не обирає жертву. Але все ж можна дотримуватися загальних рекомендацій для підтримки організму, аби ваш імунітет боровся зі шкідливими вірусами. Убезпечитися від раку ніхто не може. Але ми для цього і існують. І, ну, будемо так казати, що здоровий спосіб життя, як писали завжди, запорука довголіття. Певно, це і важливий фактор. Що ми їмо, як ми себе поводимо в навколишньому середовищі, чи ми не горимо там на сонці, розумієте, знову ж таки, повертаючись до меланоми. По тому ці наші всі шкідливі звички, куріння, вживання алкоголю. Ну і ми ще навіть для себе зробили такий висновок. От останнім часом побільшало раку підшлункової залози. Теж дуже важка патологія. І ці спостереження за пацієнтами і за тими людьми, які приходять, навіюють, ну, якусь не то, що думку, це фактично є факт.
знаєте, що ми деколи, як кажуть, купуємо кота в мішку, навіть ці продукти. Особливо по цих, знаєте, і супермаркетах, вони можуть бути і протерміновані, і там ми в всіх пакетах зараз модно писати, що без ГМО, ми не знаємо, що воно є. Бо саме здорове харчування, це теж фактично, це є факт харчування, фактор ризику, який призводить до виникнення і колоректального раку, і раку підшлункової залози. Імунна система не спрацьовує. Відповідно, коли вона не вбиває ті антитіла, ті клітини, онкоклітини, відповідно, є можливість розвиватися ці онкопатології, гормональні розлади. Крім того, йдуть стреси. Це все відноситься до тих провокуючих факторів, які ми маємо. Тобто результати, які ми отримуємо, це наслідок того всього – стресу, імунна система. Раз на рік івано-франківські медики проводять місяць здоров'я та тижні меланоми для популяризації здоров'я серед населення, а також підвищення уваги до власного стану здоров'я. Однак такі медогляди проводяться щодня, а головне – супутні процедури безкоштовні. Ось вам повний чек-ліст для контролю при медогляді. Чоловіки зобов'язані пройти обов'язково хірурга і зобов'язані пройти обов'язково уролога. Уролог має свої методи обстеження, там є спеціальні маски. Є в жінок свої маски, в чоловіків свої маски. І ті, які чоловічі маски є позитивні, лікар може відправити на дообстеження, того, що ми можемо в поліклініці зробити тільки цитологію, таку скринінгову. Якщо лікар щось запідозрює, типу таких модних тепер захворюваннях уреоплазмоз, хламідіоз, мікоплазмоз, тоді пацієнт направляється на дообстеження і він тоді лікується. УЗД, на УЗД скеровує як хірург, так і уролог, якщо є ризик захворювання простати. Може бути простата збільшена, або якщо є якісь скарги, тоді обов'язково цей пацієнт скеровується. І такий є індикатор, який називається ПСА. Знову ж таки, в поліклініці, на жаль, його зробити не можна, тому що він дороговартісний. Але після 35 років всім чоловікам його треба робити, тому що якщо він є позитивний, є ризик захворіти на рак простати, це дуже небезпечно. Має бути обов'язково 5 спеціалістів, які входять до стандартного медичного огляду. Це є лор-лікар, це є хірург, це є невропатолог, це є окуліст, гінеколог і заключення дає терапевт. Якщо хтось з цих лікарів бачить, що є якась проблема, наприклад, кардіологічна проблема, треба проконсультуватися, тут підключається кардіолог. Гінеколог скеровує на УЗД, скеровує на онкомаркери, якщо є така потреба, і скеровує на мамографію. Та, яка в нас є, та, яка є доступна до жінок. Але це завжди повинен цим керувати лікар. Але рак у нас деколи розвивається за півроку. Причому він може бути агресивної форми, розвиватися швидко і з симптомами. Тобто цього мало, раз у 2 роки, раз у рік має бути повний комплексний медичний огляд. Але якщо жінка пройшла комплексний медичний огляд і виявили якусь патологію, то цю патологію треба вилікувати. І тоді буде вважатися аж з того моменту, коли вона буде мати позитивний результат, аж тоді наступний рік рахувати і через рік до лікаря йти. Я хочу звернутися до всіх дівчат, мамів, які годують груддю. Я не знала про це, ніхто мені не говорив про те, що після того, як ти лишаєш дитину годувати, грудьми обов'язково через 3 місяці потрібно зробити УЗД молочних залоз. Я раджу всім жінкам, дівчатам хоча б раз в рік УЗД молочних залоз – це обов'язково. Тому що таким чином ви можете попередити захворювання, або якщо воно вже є, то хоча б виявити його на ранній стадії. Як бачите, коли виявляєш його на ранній стадії, є варіант 100% вилікуватися і бути здоровим. Тому це дуже важливо. Всі обстеження, які проводяться в поліклінічних закладах, всі, які входять в мінімальний перелік гарантій відповідно Міністерства охорони здоров'я, вони є апріорі безкоштовними, тому що за них платиться відповідності до декларації. Всі обстеження додаткові на сьогоднішній момент і лабораторні, і УЗД обстеження, і мамографія, вони для жителів міста безкоштовні, тому що у нас є місцевий бюджет, який на вторинку закуповує для нас, вірніше, дає кошти для того, щоб ми закупили лабореактиви, який купляє нам апаратуру і який оплачує на даний момент заробітну плату всіх лікарів вторинки, в тому числі УЗД, в тому числі мамографа, онколога і так далі. Тобто це є для наших жителів міста безкоштовно. Це гроші ніхто не бере. Ну, якщо є скерування лікаря. Минулого року понад 20 мільйонів людей померли від раку. А це означає, що кожна 6-та смерть у світі від онкології. Понад 70% цих смертей відбуваються у країнах з низьким рівнем доходів, а також з низькою свідомістю громадян щодо власного здоров'я.
Сподіваюся, після перегляду цієї програми ви, бодай, сконтактуєте з власним сімейним лікарем та запишетесь на медогляд. А це була програма «Людський фактор». Будьте здорові!